Ігор Завадський завжди був в оточенні дітей. В кліпах, на сцені та навіть вдома давав уроки музики. Він постійно допомагав молодим талантам. І, мабуть, через це мало хто з його оточення вірить, що він здатен на те, в чому його звинувачують. Мої діти з ним спілкувались. Вони про нього тільки добре відгукувались. Маріанна Зубко – прихильниця маестро, яка пишається дружбою з відомим акордеоністом. Та з перших днів підтримувала Ігоря Завадського у судах. Вони були у нього в квартирі. Він запрошував їх у гості. Допомагали йому на концертах. Я не один раз була на його концертах. І повсюди. І в санаторії вони їздили з ним відпочивати. Як каже слідство, своїх жертв, як і малолітніх дітей Маріани, він теж возив у санаторій. І так само щодня говорив з ними по телефону та приїжджав у гості. Але ці факти ніколи не насторожували жінку. По телефону дуже часто. А в гості на канікулах вони ж вчаться. А син, який в Києві, часто йому допомагав. Раптом дитина захворіє. Ось така дружба дорослого чоловіка з маленькими дітьми мали б як мінімум здивувати матір, вважає Оксана Глущенко, психолог з багаторічним стажем. Нема з ким спілкуватись? Дорослих в оточенні немає? Чому дорослий чоловік спілкується з маленькими дітьми? Але такі аргументи для Маріани Зубко звучать як дурниці. Як і більшість батьків учнів Завадського, вона впевнена, якби щось погане відбувалося з її дітьми, вона б це точно знала. У дитини не завжди є розуміння того, що сталося. І справді, чому ж Ігор Завадський завжди в компанії дітей та так багато з ними спілкується? Психологи кажуть, що є деякі дитячі ситуації, які травмують, де складно з дорослою людиною. Ви можете чітко сказати «ні» і так далі. І тому подібне. А дитина не може. Тому з нею безпечно. Якщо цьому вірити, то в кліпах Завадського не просто так живе маленький хлопчик. Так він себе почуває в безпеці. Ми в жодному разі не збираємось таврувати репутацію маестро. Але і в іншому кліпі митця основні ролі знову грають маленькі діти. Ось подивіться, ціла юрба хлопчиків та дівчинка. Вони з ними на їх рівень підлаштовуються, спускаються, і тоді він, звичайно ж, знімає всі ці захисти. Зверніть увагу, казкові ельфи чомусь напівоголені, хоча в мультиках ці казкові герої завжди одягнуті. Діти напівголі – це теж якийсь дзвіночок. У зв'язку з чим? Є ж інші якісь заняття у людини, скажімо так. За цим стоїть щось більше. Чому такий підтекст? Цей самий підтекст нібито розгадали правоохоронці. За їхньою версією, жертвами Завадського нібито ставали діти, яких він зустрічав на столичних вулицях. Лише двоє із шести постраждалих були з повних сімей. Якщо у дитини немає дуже близьких стосунків з рідними, тобто ймовірність того, що дитина розкаже рідним, досить є низькою. Далі відбувається звичайний процес маніпуляції дитини, поступового втягнення дитини. Одних нібито банально заманював цукерками, іншим обіцяв мобільні телефони, влаштовував хокейні турніри та велозабіги, а також возив дітей на море. Це малозабезпечені сім'ї, де можна дитину цукерочкою, смаколиком, наприклад. Але не тільки матеріальним, а ще й емоційною довірою, коли немає. Тому що педофіл дуже відкритий. Він буде спускатись на його рівень розвитку. І з ним розмовляти його мовою. Процес зваблення Ігор Завадський розпочинав поступово, якщо вірити слідству. Спочатку дотики на рівні там плечей, там рук, поглажування, потім нижче, потім ще нижче. Він всього-навсього опустив нижче руку, він потримав за стегна. Дитині некомфортно, але поступово дитина звикає до цього. А тут ще й увага, у справі з'являється ще один вагомий доказ. Слідчі в квартирі Завадського знаходять його щоденник.
Ця знахідка виявилася справжнім скарбом для сторони обвинувачення, адже усі деталі Завадський записував саме туди. На папері музикант фіксував кожен свій крок. Щоденник теж як доказ було прикріплено до матеріалів справи. Більше не про те, скільки він платив там дітям за статевий акт. Це більше добровільні подарунки. Це більше про його характеристику, як він записував, по суті, кожній дитині, що він де презентував, в якій школі виступив і що декому дав. Для чого, Ігоре? По-перше, я не коментую чутки. По-друге, я не коментую всі сфальшовані матеріали кримінальної справи, яка була ганебна. З цих же особистих записів Завадського слідство начебто дізналося дещо, що їх особливо шокувало. Він проходив курси, як привернути увагу дитини, як викликати довіру. А коли він допитував потерпілих, він питав, а пам'ятаєш, як ми з тобою їздили на велосипеді, я тобі там щось купляв, ти був такий щасливий. Спеціальні курси по основі нейролінгвістичного програмування Ігор Завадський ретельно приховував. Навчатись їздив аж у Білорусь. Знання та навички, отримані там, Завадський використовував у власних інтересах, стверджує сторона обвинувачення. Ця людина є дуже потужним маніпулятором. Йому потрібна для роботи маска, йому потрібна для залучення дітей і для створення певного іміджу. В ході слідства правоохоронці ще й прослуховували телефони артиста, де здебільшого йшлося про дітей. Але що лягло в основу звинувачень? Як вийшли на музиканта? Чому він зараз на волі? І що ж насправді було на тому самому шокуючому відео? Я дивилась, в тому числі, ті відео, про які йдеться, да, у мене теж є певний спогад. А також вперше на телебаченні шокуючий ексклюзив від українських сенсацій. Що розкаже один з головних фігурантів цієї справи – потерпілий? Цей шлейф, він тягнеться за мною. І що відповість українським сенсаціям той, кого називали замовником цієї жахливої справи? Так хто ж ви насправді, пан Завадський, геній чи збоченець? Хлопець, який свідчив проти Ігоря Завадського в суді, вважає, що маестро просто відкупився. Адже під час судових засідань хлопцю не раз пропонували гроші. А хто б не відкупився? Маючи бабки, яка б людина не відкупилася? Він намагався всіма правдами і неправдами вибратися звідти. А яку суму? Ти не пам'ятаєш, що ми пропонували це? По-різному. Від 10 до 50 тисяч гривень. Саме тому, на думку Дмитра, дивним чином відмовилися від своїх слів інші жертви. І мій товариш, котрий тоді зі мною був, він перший же від нього і відкупився. Він забрав свої свідчення. Через зміну запобіжного заходу суд відпустив Ігоря Завадського на поруки. За артиста доручилися правозахисник Євген Захаров, актриса Раїса Недашківська та депутат Микола Княжицький. В системі Януковича було дуже багато провокацій, несправедливих ув'язнень. Прокуратура використовувалася як ручний орган. Ми всі це знаємо. Деколи фабрикувалися справи жахливі за своєю суттю, так як це було з Ігорем. У 2016-му Ігор вийшов на волю. Я все зробив сам, мені допомагали. Так, адвокати харківські правової захисної групи, я дуже вдячний, інші адвокати. Але це не головне. Головне, що якщо людина вірить в те, що правда переможе, так воно і буде. Дмитро, який у 14 наважився піти до міліції, сьогодні не приховує розчарування. Піти розповісти. Це приблизно так само, як дівчинку зґвалтували, і вона пішла та розповіла. Нормально психологічно? Ні, не нормально. Про таке розповідати було складно. Він навіть жалкує про те, що розпочав всю цю історію і вже не вірить у справедливий суд. Мені тоді було 11. Як це можна назвати, як не педофілія? Поки так довго тягнуться суди лише на карму, єдині надії хлопця. Попри це все, Діма продовжує жити далі. Сьогодні він вже сам батько. Одружився та виховує маленьку дівчинку. І після того, що пережив сам, Дмитро оберігає свою донечку, як зіницю ока.
Але як же помітити та виявити небезпечну поведінку дорослої людини по відношенню до вашого малюка? Як убезпечити свою дитину, щоб, не дай Боже, це лихо ніколи не спіткало і вас? На жаль, розпізнати педофіла в натовпі майже неможливо, кажуть експерти. Це деменція або затримка раннього психологічного розвитку. Зупинка у дитини сталася. Тому, аби вберегти свою дитину, треба говорити з нею про це. Але не з ціллю залякати, а щоб показати, що світ буває різним і що дитина має вміти сама себе захищати. Це відбувається там з 2,5-3 років. І в цьому вже віці батьки мають розповісти, що дівчата ось такі, хлопчики такі, називати своїми іменами статеві органи. І навіть проводили опитування в тюрмах. І доведено, що педофіли остерігаються тих дітей, які знають, як називаються частини їх тіла. А також дитині необхідно чітко пояснювати, що можуть собі дозволити дорослі чужі люди, а що – ні. Для дівчат це правило купальника, для хлопчиків – правило трусиків, яке дитина має знати з 3 років. Що ось в ці зони ніхто, крім там або мами, або тата, або лікаря, не мають права торкатися. Ніхто. А поки ви все це обмірковуєте, Ігор Завадський знову судить дитячий конкурс.